Висока якість, потужність та надійність, продуктивність та економічність, автоматизація та зручність у керуванні – це високоефективний трактор KSIH Puma 125, який з'явився в 2018 році на ринку України. Трактор Puma 125 KSIH – это первый трактор в Украине, который был завезен на рынок Украины в этом году. Ранее данная модель этих тракторов была доступна только для рынка Европы с 2018 года. Данные трактора доступны также для рынка Украины. Це вже п'ята одиниця техніки від компанії «Кейс», яка працює на полях сільськогосподарського підприємства «Слобода», що у Краснокутському районі Харківщини. Завдяки новому трактору, відзначають працівники, в господарстві значно підвищилася продуктивність та якість виконання робіт, поліпшився обробіток ґрунту, а оператори отримали абсолютно новий рівень комфорту на робочому місці. Працював на техніці МТЗ, зараз працюю на техніці кейсовській. Намного удобна техніка, намного на ній проще працювати. І обучення, як такове, на ній не потрібно. Сел і поїхав. Все без проблем, все удобно, легко в управлінні. Офіційний дистриб'ютор KSIH в Україні компанія «Укрфармінг» сьогодні пропонує замовлення тракторів цієї лінійки в індивідуальній комплектації з безпосереднім замовленням у виробництво. Ми приїжджаємо в господарство і вместе з клієнтом ми садимося і підбираємо іменно ту комплектацію, яка необхідна нашому заказчику. Ми доповнюємо стандартну комплектацію рядом опцій, ті, які необхідні нашим клієнтам. И непосредственно в этом же хозяйстве мы сразу же размещаем заказ на производство данную модель трактора. Трактор мы собирали вместе с нашим клиентом. Основная задача была в том, чтобы на тракторе стояла система навигации оригинальная, и данный трактор работал с системой корректирования сигнала РТК. Данный трактор заказан также с рядом оригинальных опций. На нем установлена на заводе производителя оригинальная система автопилотирования с точностью 2,5 см между проходами. Дополнительные балласты, как на колеса, так и передние балласты. Установленная усиленная трансмиссия с балочным мостом. И опционально докомплектован он освещением. Также установлены шины, которые были необходимы нашему клиенту. Мы можем заказывать любой размер шин. Также эти трактора мы можем комплектовать на заводе передней навеской, подпружиненным передним мостом и множество интересных функций. Техніку KSIH відрізняє від аналогів інших виробників високий рівень комфорту і безпеки оператора. Трактори Puma в черговий раз це довели. Вони обладнані просторими кабінами Surround Vision з панорамним лобовим склом, хорошою звукоізоляцією і безперешкодною оглядовістю. Основними відмінностями кабіни є неперевершені кути огляду, ергономічне розташування органів управління, зручні для оператора функції. Еще очень большой плюс – система навигации, очень удобная, намного упрощает работу тракториста. Не так устаешь за день, когда вот работал на МТЗ, я мог посеять 20 гектаров за день практически. Сейчас я сею на кейсовской технике с системой навигации, за полдня 20 гектаров сеем легко, при этом не устаем. На виставкових майданчиках компанії «Укрфармінг» ви зможете наживо ознайомитись з новітніми зразками високотехнологічної техніки, отримати кваліфіковану консультацію. В наявності на складах широкий асортимент оригінальних запасних частин і масел. Сервісна служба здійснює гарантійне та післягарантійне обслуговування, проводить ремонт двигунів, КПП та інших вузлів будь-якої складності.
Сертифіковані інженери, які пройшли навчання на базі заводів KSIH в Європі, нададуть всебічну допомогу в обслуговуванні техніки і проведуть кваліфіковану діагностику, ремонт техніки і навчання персоналу. На території підприємств «Укрфармінг» створені майстерні з діагностики та комплексного обслуговування техніки, проведення ремонтів всіх рівнів складності. Завдяки новітнім комп'ютерним технологіям фахівці сервісної служби компанії здійснюють оперативну і точну діагностику обладнання KSIH. Дана розробка дозволяє інженерам в мінімальні терміни визначити причину поломки і усунути її. У компанії «Укрфармінг» є власні склади запасних частин, що дозволяє в найкоротші терміни провести ремонт і заміну деталей, що вийшли з ладу, і запобігти простою техніки. При покупке техники KSIH или системы навигации AFS вы можете быть уверены в том, что вы получаете не только лучший продукт в отрасли, а также вы получаете первоклассную поддержку дилера от компании «Укрфармінг».